День захисника. Подарунки з того боку барикад. Українських воєнних поздравили снарядами калібра 152 мм. Крайній форпост. Тут тихо не буває. Лучше присядьте. Це працює БМП. БМП двоєчка. Тоже. Десь з висотки. Надійні тили. Підтримка безцінна. Я би хотів їм пожелати, щоб у них все вдавалось, все було з ними добре. І ніхто більше з них команди не умирав. Дивіться у спецпроєкті телеканалу ТВ5 «Донбас сьогодні». У понеділок о 19:45.